Майже 330 кілометрів – така протяжність держрубежу, яку охороняє Мукачівський прикордонний загін. З них близько 170 річкова ділянка. Уся лінія кордону відноситься до оборонних земель України. І ось 2 роки тому, наче грім серед ясного неба, пролунала інформація. Частина цих територій опинилась у приватній власності. Ці земельні ділянки передавалися на підставі наказів Держгеокадастру або Держземагентства, в залежності від часу, коли вони передавалися, в порушення всіх встановлених норм та стандартів. На адресу Мукачівського прикордонного загону не надходило жодних заяв, жодних звернень щодо надання пропозицій чи надання дозволу щодо оформлення подібної технічної документації. Не було погоджено, ми дізналися вже по факту, як були видані накази. До суду звернувся заступник прокурора Закарпатської області в інтересах держави в особі Мукачівського прикордонного загону та адміністрації Державної прикордонної служби щодо скасування наказів, визнання їх незаконними та повернення відчуження земельних ділянок в державну власність, повернення з приватної власності в державну. Всього у приватні руки передали 28 ділянок загальною площею майже 55 гектарів. Ще кілька ділянок віддали в довгострокову оренду. Це є ці 28 земельних ділянок, вони знаходяться прямо вздовж лінії державного кордону. Ось проходиться територія України, це вже територія Угорщини. Ці земельні ділянки прилягають впритул до території Угорщини. Всі 28 знаходяться одна біля одної за лінією інженерно-технічних споруджень кордонної служби. Однак використовувати ці ділянки для ведення сільського господарства або в якихось інших цілях, чи навіть на них просто знаходитись, власники не змогли б без відповідних погоджень прикордонної служби. Власне, ось ця територія, на якій ми зараз стоїмо, де знаходиться безпосередньо лінія державного кордону і проходить лінія основних інженерних загороджень, це паркан, контрольно-слідова смуга, і вже там, ви могли бачити, там проходить безпосередньо лінія кордону з Угорщиною. Ось ці останні метри нашої української землі, вони, власне, і були передані незаконно у власність приватних осіб. Судові процеси розпочалися в жовтні 2015-го, і врешті-решт рішенням суду землі повернули державі. Тож ця проблема начебто вирішилась, та залишилась інша. Паралельно цим землям, які вже на сьогоднішній день повернуті у державну власність, знаходяться приватні земельні ділянки осіб, які, як ви бачите, тут нічого не здійснюють. Тут знаходяться їхні вагончики, де вони впродовж 15-16 року знаходились цілодобово. Зараз вже таких, так би мовити, чергувань вони не здійснюють, але в ті періоди, коли вони там є, вони, як правило, здійснюють спостереження за діями прикордонників. Паралельно з сільськими ділянками кордон тягнеться 12 кілометрів. Невеликі вагончики, оглядові вежі, десь-не-десь залишки розкладеного нещодавно багаття. Такі собі спостережні пункти знаходяться один від одного на відстані 2-3 кілометри. В одному з них нам вдалося побачити людей, однак камерам вони не надто зраділи. Спілкуватись відмовились та й взагалі сховались у своїх міні-будівлях. Для чого власники цих ділянок фактично впритул до лінії кордону побудували ось такі вагончики та встановили оглядові вежі, невідомо. Залишається лише здогадуватись. Та заборонити це робити їм неможливо, адже за законодавством це приватна територія. Жодної сільськогосподарської діяльності тут ніколи не проводили. Більше того, території біля паркану з колючим дротом дедалі більше заростають чагарником, що цілком можливо комусь на руку. Якщо раніше ми мали можливість під'їзду, перше, для якихось здійснення оперативних дій при спробах порушити кордон, там при спробах порушити, пошкодити загороджувальний паркан, то зараз цього зробити, ну, стало це складніше зробити, тому що воно, як ви бачите, все заросло таким густим чагарником, от, що діє на руку більше протиправним елементам і дещо ускладнює нашу роботу. Воно все заростає. Да. Попередньо вони казали, що вони тут будуть робити садок, вирощувати горіхи, яблука. Тобто, ну, ви бачите, що тут росте на сьогоднішній день. Ще один цікавий факт. Відразу за цими ділянками починаються поля, засіяні кукурудзою. І обирають тут чомусь особливо високі сорти. В таких заростях щось приховати простіше простого. Жити якихось заходів без відповідної норми закону ми
не можемо. Немає законом встановленої норми, щоб ми могли сказати, що от від лінії інженерно-технічних споруджень 50 метрів глиб території України, 100 метрів, 500 метрів не можна нічого розміщувати. Немає такої передбаченої норми, щоб ми могли цим апелювати. Якось вплинути на ситуацію на законодавчому рівні в прикордонній службі не можуть. Однак, щоб захистити кордон, роблять все можливе. Прикордонні наряди цілодобово прочісують лінію розмежування, спостерігають за місцевістю із оглядових майданчиків. Ось на таких спостережних важах чітко проглядається лінія кордону. Вона проходить поруч з нами, ось ця викушена територія, це і є державний кордон. Спроби пронести до сусідньої Угорщини контрабандний тютюн тут траплялись, та порушники були затримані. Довести якусь їх причетність до власників ділянок, що знаходяться в притул до кордону, не вдалось. Однак, як зазначають у прикордонному загоні, все ж посилена охорона державних рубежів дає свої результати. Коли вони зрозуміли, що ця ділянка у будь-якому випадку охороняється і охороняється надійно, спад протиправної діяльності на цій ділянці є відчутним. Тобто, якщо впродовж 15-16 років спостерігалася активність у протиправній діяльності на цих ділянках, то зараз цю ситуацію вдалося значно стабілізувати. Тож, за словами охоронців держрубежів, кордон під надійним захистом. Інше питання, коли врешті-решт будуть врегульовані на законодавчому рівні певні моменти стосовно земель, що знаходяться в притул до кордонів? Яку діяльність на них можна проводити та які споруди будувати? Адже від цього у подальшому може залежати безпека нашої країни.